З першого дня війни ворог намагається зруйнувати всю базову інфраструктуру в Україні для того, щоб позбавити громадян України продуктів харчування. Тому сьогодні він знищив понад 10 розподільчих центрів, де зберігались великі запаси продуктів харчування, позбавити палива, бензину, дизелю, тому сьогодні розбомбив декілька десятків нафтобаз. позбавити доступу до електроенергії, до водопостачання, тому знищене. Тисячі кілометрів лінії електропередач та близько 10 тисяч трансформаторних підстанцій, команда уряду і команда офісу президента в свою чергу системно працює для того, щоб були і продукти харчування, і паливо, і електроенергія, і водопостачання в кожній оселі і у кожного громадянина України. Зокрема, що стосується продуктів харчування, ми працюємо над тим, щоб в кожному місті працювали магазини, супермаркети, де на полицях будуть ці необхідні продукти. Зокрема. Протягом лише останніх 10 днів ми змогли відновити роботу 97 великих магазинів на всіх звільнених територіях: в Київській області, в Чернігівській області, в Сумській області, в Харківській області. Щодня ми контролюємо відкриття нових додаткових магазинів. Зокрема, на найближчий місяць ми плануємо відкрити ще понад 100 магазинів великих, які були тимчасово закриті через початок війни. Ми активно працюємо з постачальниками для того, щоб на полицях були всі необхідні продукти харчування. Зокрема, сьогодні ми практично досягнули тих рівнів запасів базових продуктів харчування, які у нас були до війни. І що важливо, сьогодні близько 90% всіх продуктів харчування на полицях наших магазинів це продукти вітчизняного виробництва. Що стосується палива, незважається, Зважаючи на знищення нафтобази, на авіаудари по нафтопереробному заводу в Україні, ми змогли забезпечити наявність палива для наших громадян і для наших аграріїв. Більше того, ми змогли забезпечити по доступних цінах, тому що паливо, яке сьогодні є на наших заправках, це паливо, яке їде з Європи або через Європу. тобто це те саме паливо, що продається на всіх європейських заправках. І якщо ми подивимося на ці ціни, які є сьогодні в Європі, то це понад 2 євро за літр. В Україні ми ж змогли втримати ціну нижче 40 гривень, тобто 70 гривень в Європі і 40 гривень в Україні. Теж саме паливо, але його значно дорожче і складніше доставляти. Ми зробили це завдяки тому, що відмінили податки, завдяки тому, що обмежили націнки заправочних комплексів. Ми досягнули це цього завдяки коректній поведінці всіх основних заправочних мереж, які Враховують соціальну необхідність цього продукту, що стосується електропостачання, ми системно працюємо над відновленням електропостачання, водопостачання в кожному місті, особливо в кожному звільненому місті. Сьогодні у нас ще близько 750 тисяч громадян знаходиться без електрики, левова частка з них в Донецькій, в Луганській та в Харківських областях. Але щодня наші служби працюють на тому, щоб відновлювати електропостачання, і щодня ми повертаємо електропостачання щонайменше 40 а інколи 70 тисячам наших громадян. Хочемо запевнити, що з нашого боку ведеться системна робота по забезпеченню продуктами харчування, паливом, по відновленню електропостачання, водопостачання. І на сьогоднішній день ми впевнені в тому, що цю стабільність, яку ми змогли втримати протягом останніх 58 днів, ми зможемо втримати і надалі. Будуть харчі, буде паливо, буде електрика, буде вода. А там, де є тимчасові перебої, ми обов'язково відновимо в найближчий час.